Книга четверта. Допомога з землі може бути допомогою з неба. Розділ перший. Зовні рана, всередині зцілення. Отож, життя їхнє поступово тьмарилось. Їм лишалась тепер тільки одна розвага, яка була колись щастям для них – носити їсти голодним і носити одяг тим, хто змерз. Такі відвідини бідних, під час яких Козета супроводжувала Жана Вальжана, повертали їм хоч трохи минулих радостей. І іноді, коли день був удалий, коли їм щастило зарадити не одному лихові і відживити та зогріти багатьох дітей, Козета ввечері виглядала дещо веселішою. Тоді ж відвідали вони і вертеп Жондретів. Ранком, на другий день після візиту туди, Жан Вальжан прийшов додому спокійний, як завжди, але з великою раною, дуже запаленою та злоякісною на лівій руці. Вона скидалася на опік, і походження її Жан Вальжан пояснив якось невиразно. Через цю рану його понад місяць трусила пропасниця, і він не виходив з кімнати. Звертатись до лікарів Жан Вальжан не хотів, а коли Козета настоювала на цьому, він сказав: «Поклич ветеринара». Козета щоранку і щовечора перев'язувала йому рану, і робила це з таким божественним виглядом, з таким ангельським виразом щастя бути корисною для нього, що Жан Вальжан почував, як йому повертається вся його колишня радість, і розвіюються всі його побоювання та тривога. Він дивився на Козету і казав до себе: «О, добродійна рана! О, добродійна хвороба!» Під час недуги батька Козета покинула будинок, і їй знову подобався маленький флігель та задній двір. Вона майже цілі дні проводила біля Жана Вальжана, читаючи йому книги, які ті просив почитати. Здебільшого – описи подорожей. Жан Вальжан відроджувався. Він знову був невимовно щасливий. Люксембурзький сад, незнайомий молодий фланер, охолодження Козети – те, що тьмарило його душу, забувалося. Іноді він казав собі: «Та я ж вигадав усе це. Я просто старий дурень». Жан Вальжан був такий щасливий, що жахлива, цілком несподівана зустріч з Тенардьє у вертепі Жондретів лише сковзнула, сказати, по ньому. Йому вдалося втекти. Сліди його загубилися. Яке йому було діло до решти? Він тільки жалів тих нещасних. «Тепер вони в тюрмі, і шкодити нікому не можуть», – думав Жан Вальжан. «Але що ж то за нещасні злидарі?» Про страшне ж видіння біля Менської застави Козета більше не говорила. У монастирі сестра Метхільда навчала Козету музики. У Козети був голос жайворонка, обдарованого душею. І інколи ввечері в скромній кімнатці хворого вона співала сумних пісень, які радували Жана Вальжана. Наставала весна. У саду в них цієї пори року було так чудово, що Жан Вальжан сказав якось Козеті: «Ти ніколи не виходиш. Я хотів би, щоб ти гуляла в саду». «Як хочете, тату», – відповіла Козета. І, корячись батькові, вона знов почала гуляти в саду, найчастіше сама, бо Жан Вальжан, боячись певно, щоб його не побачили крізь грати, майже ніколи не виходив туди. Рана його змінила багато в їхньому житті. Коли Козета побачила, що батько її страждає менше, починає одужувати і має вигляд щасливої людини, вона зраділа. Але радість та була така природна і прийшла до неї так поволі, що Козета навіть не помітила цього. Потім, це ж був березень, дні довшали,
Зима, яка завжди заносить з собою трохи нашого суму, відходила. Далі настав квітень, цей світанок літа, свіжий, як усяка зоря, веселий, як усяке дитинство. Іноді, правда, плаксій, як усі новонароджені. В цьому місяці в природі бувають особливі якісь проблиски. Вони падають з неба, з хмар, з дерев, з лугів, з квітів і потрапляють у серце людини. Козета була надто юна, щоб не пройнятись усією радістю квітня, такого схожого на неї. Хмари в її душі розвіялись непомітно і нечутно для неї. Навесні в сумних серцях стає так світло, як світлішає опівдні в льохах. Козета не сумувала вже більше, але не усвідомлювала цього. Вранці, годині о 10-й, після сніданку, коли їй удавалося витягти на чверть години батька в сад, Козета, гуляючи з ним під сонцем, перед ганком і підтримуючи його хвору руку, сама не помічала, як щохвилини сміялась і була щаслива. Сп'янілий від радості Жан Вальжан дивився, як дівчина знову рожевіє та свіжішає. «О, добродійна рана!» – стиха повторював він. І він був навіть вдячний Тенардьє. Як тільки його рана загоїлась, він поновив свої самотні прогулянки смерком. Але помилково було б думати, ніби можна гуляти самому по безлюдних околицях Парижа і не наразитися на якусь пригоду. Розділ другий. Матінка Плутарх, не вагаючись, пояснює одне явище. Одного вечора маленький Гаврош не їв нічого. Згадав він, що не обідав і напередодні. Це ставало надокучливим. Гаврош вирішив повечеряти і пішов поблукати по пустирях навколо Сальпетрієра, сподіваючись на удачу. Там, де нема людей, часто можна знайти щось. Так опинився він у передмісті, яке здалося йому Аустерліцем. Бувши там раніше, він бачив там старий сад, де іноді прогулювались якийсь старий чоловік та стара жінка, і росла непогана яблуня. Коло яблуні стояла якась погано зачинена хишка, в якій, напевне, можна було б дістати яблуко. Яблуко ж це вечеря, це життя. Те, що погубило Адама, мало врятувати Гавроша. Сад ішов уздовж незабрукованої пустинної вулички, обрамленої чагарником у тих місцях, де не було будинків. Від вулички сад відділявся плотом. Гаврош пішов до цього саду. Він упізнав вуличку і яблуню, побачив хишку, оглянув пліт, через який йому легко було перелізти. День померк. На вуличці ані кішки. Година була сприятлива. Гаврош почав уже було перелазити, але раптом спинився. В саду розмовляли. Гаврош подивився крізь пліт. За два кроки від нього, коло самої огорожі, по той бік її, саме там, де він опинився б, коли переліз, лежав камінь, що правив нібито за лаву, а на камені сидів бачений уже ним у саду старий. Перед ним стояла стара жінка. Стара бурчала. Не дуже-то скромний Гаврош почав прислухатись. «Пане Мабеф!» – казала стара. «Мабеф!» – подумав Гаврош. «Кумедне ім'я!» Старий, до якого звертались, і не поворухнувся. «Пане Мабеф!» – повторила стара. Не підводячи очей, старий нарешті відповів. «Чого вам, матінко Плутарх?» «Матінка Плутарх», – подумав Гаврош. «Ото ще одне куметне ім'я». Матінка Плутарх тоді заговорила, і старому довелося взяти участь у розмові.
Домовласник невдоволений. Чому? Йому не плачено вже за 3 квартали. Через 3 місяці не буде сплачено за 4. Він каже, що викине вас на вулицю. Я піду. Зеленярка вимагає грошей. Вона не привозить вже нічого. Потім чим будете ви опалювати цієї зими? У нас не буде дров. Буде сонце. Різник не дає більше м'яса в борг. То й краще. Я погано перетравлюю м'ясо. Воно важке для мене. А що буде в нас на обід? Хліб. Пекар вимагає, щоб з ним розрахувалися. Нема грошей, мовляв, не буде й хліба. Ну і добре. А що ж ви їстимете? У нас є яблука від цієї яблуні. Але ж не можна, пане, жити без грошей. Нема їх у мене. Стара пішла. Старий залишився сам і замислився. Замислився й Гаврош. Була вже майже ніч. Першим наслідком думок Гавроша було те, що замість того, щоб перелазити через огорожу, він сів навкарачки під нею. Галузки кущів трохи розходилися вгору. «Ага», – сказав собі Гаврош, – «як спальня». І він зіщулився там, майже притулившись спиною до лави, де сидів батько Мабев. Він чув, як дихає 80-літній старий. Замість того, щоб пообідати, Гаврош намагався заснути. Кішки сплять одним лише оком. Дрімаючи, Гаврош спостерігав. Біле присмеркове небо надавало білуватого кольору й землі, і вуличка здавалася блідою лінією між 2 рядами темних кущів. Раптом на цій білуватій смузі з'явились 2 силуети. Один ішов попереду, другий – на деякій віддалі позаду. «А ось і 2 людей», – буркнув Гаврош. Перший силует скидався на якогось зігнутого і замисленого буржуа, вдягненого більш ніж просто. Під тягарем свого віку він ішов поволі, ледве переставляючи ноги. Очевидно, він вийшов з дому, щоб прогулятись у зоряний вечір. Другий силует був прямий, чіткий і невеличкий. Він ішов так само повільно, як і перший, але в його ході почувалася гнучкість і жвавість. Хоч було в цьому силуеті щось зловісне та підозріле, але на всій постаті людини лежав відбиток того, що називали тоді елегантністю. На чоловікові був капелюх красивого фасону і чорний сюртук у талію, ймовірно, з дорогого сукна. Голову він тримав з якоюсь певною своєї сили грацією, а під капелюхом виднівся в сутіні неясний профіль юнака. В роті він тримав троянду. Цей другий силует був добре відомий Гаврошеві. То був Монпарнас. Про першого він міг сказати тільки, що це якийсь старенький добротій. А Гаврош почав стежити за ними. Один з 2 перехожих, очевидно, мав якісь наміри щодо другого. Своєї позиції Гаврош міг добре бачити всю сцену. Його спальня дуже, до речі, зробилася тайником. З'явлення Монпарнаса, що в таку пору й у такому місці переслідував когось, було загрозливим. Гаврошеві прямо зворушилося все всередині. Так стало жаль старенького. Що робити? Втрутитися? Один безсилий допомагає другому. Монпарнас матиме з чого посміятися. Гаврош розумів, що для цього страшного 18-річного бандита впоратися спершу з старим, а потім з дитиною буде дуже легко. Поки Гаврош міркував, стався напад, раптовий і огидний. Напад тигра на осла, павука на муху. Монпарнас зненацька кинув троянду, підскочив до старого, схопив його за комір і вп'явся в нього. Гаврош ледве стримав крик. Ще за мить один з чоловіків лежав на землі і хрипів під важким, як мармур, коліном другого, що тиснуло йому на груди. Тільки лежав зовсім не той, про кого спершу подумав Гаврош. Внизу був Монпарнас, а на ньому старий добротій.
Все це відбувалось за кілька кроків від Гавроша. Старий витримав удар молодого і повернув його з такою жахливою силою, що нападник і атакований умить помінялися ролями. «Оце так молодча, старий», – подумав Гаврош. Він не міг стриматися і зааплодував, але аплодисменти були тут ні до чого. Противники, напружуючи всі сили, важко дихали і не чули нічого. Запала мовчанка. Монпарнас перестав пручатися. «Чи не помер він?» – подумав Гаврош. Старий за весь час не промовив жодного слова, не видав жодного крику. Він випростався. І Гаврош чув, як він казав Монпарнасові: «Уставай». Монпарнас устав, але старий не пускав його з рук. У Монпарнаса був принижений і розлючений вигляд вовка, подоланого ягням. Гаврош напружено дивився і слухав, як зачарований. Видовище дуже тішило його. І він дістав нагороду за свою сумлінну увагу глядача, почувши розмову, що їй темрява надавала якоїсь особливої трагічності. Старий ставив питання, Монпарнас відповідав: «Скільки тобі років?» 19. «Ти дужий і здоровий. Чому ти не працюєш?» «Мені обридає працювати». «Який твій фах?» «Пледар». «Відповідай серйозно. Чи не можна зробити для тебе чого-небудь? Ким хотів тебе бути?» «Злодієм». Запанувала мовчанка. Старий, здавалося, глибоко замислився. Він стояв нерухомо і не пускав Монпарнаса. Час від часу молодий бандит, міцний і в'юнкий, здригався, мов звір у пастці. Він пручався, намагався ударити противника ногою, нестямно звивався всім тілом, пробував вирватися. Старий нібито не помічав його зусиль і тримав обидві його руки в одній своїй з байдужістю абсолютної сили. Старий немов мріяв деякий час, а потім, дивлячись Монпарнасові в очі, злегка підніс голос і в темряві урочистим тоном звернувся до нього з промовою, з якої Гаврош не пропустив жодного складу. «Дитя моє, через лінощі ти живеш найнеспокійнішим життям. Ти називаєш себе ледарем. Готуйся працювати. Чи бачив ти колись одну страшну машину, вальцевий верстат? Треба берегтись її. Вона лукава і жорстока. І коли вхопить за полу убрання, то втягне вже всього цілком. Така машина й безділля. Спинися, поки маєш ще час, і рятуйся. Інакше буде кінець, і ти незабаром потрапиш під її колеса. А тоді не надійся вже ні на що. До втомної праці, ледарю! Не відпочивай більше. Залізна рука необлаганної праці схопила тебе. Ти хочеш заробляти собі на життя, мати якесь завдання, виконувати якісь обов'язки, як інші. Гаразд, тоді зі мною буде не так, як з іншими. Праця – це закон. Хто уникає її злінощів, буде суворо покараний. Не хочеш бути робітником – будеш рабом. Якщо праця й випустить тебе з одного боку, то вхопить з іншого. Не хочеш бути її другом – будеш її негром. А, ти не хотів чесної втоми всіх людей, то тебе залє під засуджених на вічні муки. Там, де інші співають, ти стогнатимеш. Ти здаля, знизу, бачитимеш, як інші працюють, а тобі здаватиметься, ніби вони відпочивають. Плугатар, жнець, матрос, коваль з'являтимуться перед тобою в ореолі світла, як праведники в раю. Як променіє ковадло, яка радість вести плуг, в'язати снопи, яка розкіш, вільний човен під вітрилом. А ти, ледарю, копай, тягни, котись, іди. Тягни своє ярмо, бо ти тепер в'ючна тварина, яка працює в пеклі. Твоя мета – не робити нічого? Так не матимеш жодного тижня, жодного дня, жодної години без того, щоб не виснажуватись. Ти неспроможний будеш підняти будь-що без величезних труднощів. Живучи, ти кожну хвилину напружуватимеш мускули. Перо для інших буде для тебе важке, мов скеля.
Найпростіші речі будуть майже недоступні для тебе. Життя навколо тебе стане жахливим. Ходити, дихати становитиме тяжку працю для тебе. Тобі здаватиметься, ніби твоя легеня важить 100 фунтів. Розв'язати питання, іти тим чи тим шляхом, буде для тебе цілою проблемою. Кожен, хто хоче вийти, штовхає собі двері, і ось він уже на дворі. А тобі, щоб вийти, доведеться пробивати стіну. Що роблять усі, коли хочуть вийти на вулицю? Всі спускаються по сходах. А ти дертимеш простирадла, сукатимеш з них вірьовку. Потім вилізеш крізь вікно і повиснеш над безоднею. І тоді буде ніч, буде гроза, падатиме дощ, бурхатиме ураган. І якщо вірьовка виявиться надто короткою, то тобі залишиться єдиний спосіб спуститись – упасти. Впасти навмання, в провалля, з невідомої висоти, невідомо куди. Або ж вилазитимеш крізь бовдур, рискуючи згоріти, чи через трубу відхідника, рискуючи потонути. Я не кажу вже про пробоїни, які тобі доведеться маскувати, про камені, які щодня доведеться виймати і знову ставити на своє місце, про штукатурку, яку доведеться ховати в матраці. Перед тобою замкова щілина. У кожного буржуа в кишені зроблений слюсарем ключ. А ти, коли хочеш вийти, мусиш зробити якесь диво мистецтва. Ти візьмеш монету в су і розріжеш її на 2 пластинки. Якими інструментами? Їх ти вигадаєш сам. То вже твоя справа. Потім ти видовбаєш ці пластинки зсередини, стараючись ані трохи не пошкодити верхній бік їх. А потім зробиш по борту їх заглибини так, щоб вони щільно прилягали одна до одної, накриваючи одна одну немов покришкою. Тоді ніхто не здогадається, що всередині там щось є. Для доглядачів, бо за тобою стежитимуть, це буде звичайне су, а для тебе ящичок. А що покладеш ти в цей ящичок? Маленький шматочок сталі. Пружину з годинника, яку ти вищербиш, і яка стане пилою. Цією пилою з голку завбільшки і сховану в монеті. Ти повинен будеш перепиляти язичок у замку, засув, вушко колодки, грати на вікні і кайдани на твоїй нозі. І ось ти зробив це диво мистецтва, спритності, терпіння, і раптом довідались, хто його автор. Яка ж буде твоя нагорода? Карцер. Ось твоє майбутнє. Лінощі, потяг до розваг. Які це безодні. Чи знаєш ти, яке зловісне то рішення нічого не робити? Жити неробою в суспільстві. Бути некорисним, тобто шкідливим. Це веде просто до загибелі. Горе тому, хто хоче бути паразитом. Він буде червою. А, тобі не подобається працювати? Ти думаєш тільки про те, щоб добре пити, добре їсти, добре спати. Питимеш воду, їстимеш чорний хліб, спатимеш на голих дошках з кайданами на тілі, і холод їх відчуватимеш щоночі. Ну добре, ти розіб'єш ті кайдани і втечеш. Після того ти плазуватимеш на череві між кущами і їстимеш траву, немов лісові звірі. А потім тебе впіймають. І тоді ти роками житимеш в ямі, прикутий до стіни, навпомацьки знаходячи глек з водою, відкусуючи в мороку хліб, якого не стали б жерти пси, їдячи боби, що їх перед тобою їла черва. Ти перетворишся на мокрицю, яка живе в льоху. Пожалій же себе, нещасне юначе, адже ти зовсім юний, і 20 років не минуло, як тебе відірвали від грудей годувальниці. Мабуть, і мати твоя досі жива. Благаю тебе, послухай мене. Тобі хочеться вдягатись у тонке сукно, носити лаковані черевики, завиватись, мастити собі волосся ароматами, подобатись жінкам, бути красивим. А тобі поголять голову, і носитимеш ти червону куртку та дерев'яні чоботи. Тобі хочеться перстень на палець, а матимеш залізний нашийник. За кожний погляд на жінку тебе битимуть. І війдеш ти туди 20-річним, а вийдеш 50-річним. Війдеш ти молодим, рожевим, свіжим, з блискучими очима та білими зубами, з прекрасною шевелюрою юнака, а вийдеш розбитий, зігнутий, поморщений, беззубий, жахливий на вигляд, з білим волоссям.
А, дитино моя, ти збочив з вірної путі. Неробство дає тобі погані поради. Найтяжча з праці – це злодійство. Повір мені, кинь цю тяжку роботу бути ледарем. Стати негідником невигідно. Бути чесною людиною менш неприємно. А тепер іди і подумай про мої слова. До речі, чого ти хотів від мене? Мого гаманця? Ось він! І старий, випустивши Монпарнаса, поклав йому на долоню свій гаманець. Монпарнас якусь мить зважив гаманець в руці і з такою самою машинальною обережністю, ніби вкрав його, сунув у задню кишеню сюртука. Старий же повернувся до нього спиною і спокійно пішов собі далі. Йолоп, пробурмотів Монпарнас. Хто був той старий? Читач безсумнівно здогадався вже. Вкрай здивований Монпарнас дивився, як він зникав у темряві. Це споглядання стало фатальним для нього. В той час, як старий віддалявся, Гаврош наближався. Одним поглядом пересвідчившись, що батько Мабеф, який, може, заснув, все ще сидить на лаві, хлопець вийшов з кущів і поповз до Монпарнаса, що нерухомо стояв спиною до нього. Непомітно підкравшись до Монпарнаса, Гаврош обережно сунув руку в задню кишеню його сюртука з тонкого чорного сукна, схопив гаманець, витяг назад руку і знову, утікаючи в сутінках, мов вуж поплазував у кущі. Монпарнас, який не мав жодних підстав стерегтися і замислився вперше за своє життя, не бачив нічого. Гаврош же, добравшись знову до того місця, де сидів батько Мабеф, кинув через пліт гаманець і пустився навтіки. Гаманець упав біля ніг батька Мабефа, і шум від падіння збудив його. Він нахилився, підняв гаманець, нічого не розуміючи, відкрив його. Там були два відтіли. В одному з них лежали кілька срібних монет, в другому – 6 наполеондорів. Розгублений пан Мабеф поніс його до своєї управительки. «Це падає з неба», – сказала матінка Плутарх.